Android Auto. Найсучасніший Galaxy S21 робить процес керування авто ще кращим завдяки зв'язку з рештою аспектів вашого життя. З додатком SmartThings на Android Auto ви можете просто на ходу легко керувати домашніми розумними пристроями. Починаючи з Galaxy S21, ви зможете запустити SmartThings на Android Auto вперше. За кермом ви можете керувати можливостями SmartThings з більшою зручністю через дисплей вашого автомобіля. Ви можете легко перевіряти і керувати розумними пристроями, встановленими вдома просто з машини, і в реальному часі відповідати на сповіщення за допомогою екрана. Якщо ви власник авто з підтримкою Android Auto, ви можете використовувати SmartThings на дисплеї автомобіля, приєднаного до Galaxy S21. Спершу приєднайте смартфон до автомобіля за допомогою кабелю USB. Android Auto автоматично активується, і ви зможете бачити ваші додатки на дисплеї свого авто. Тепер клікнемо на іконку SmartThings на дисплеї. Як бачите, розумні пристрої і процеси, які я використовую, з'явилися на екрані. Ви бачите 5 розумних пристроїв у мене вдома і одну автоматизовану установку. Одним поглядом ви можете побачити поточний стан встановлених пристроїв і можна керувати різноманітними діями на підключених пристроях за допомогою SmartThings. А тепер поглянемо на те, що ви можете робити вдома, поки ви за кермом. Якщо ви повертаєтесь додому, клікніть на «Повернення додому», і установки будуть налаштовані, щоб закінчити процеси до вашого повернення. Натиснувши на кнопку, ви вмикаєте обігрівач, який прогріє оселю до вашого повернення. Робот-пилисос прибирає, а пральна машина запускає прання. Якщо ви використовуєте функцію сцени в SmartThings, ви можете зробити, щоб ваші пристрої працювали одночасно. До вашого повернення на вашому екрані з'явиться сповіщення «Запустити? Ласкаво просимо додому». Якщо натиснути, то зовнішнє освітлення увімкнеться, а гараж відчиниться. Насолоджуйтесь зручністю домашніх справ за допомогою SmartThings на Android Auto.